Сергій з Донецька. Під час бойових дій під Дебальцево чоловік потрапив у полон. Завдяки волонтерам повернувся додому. Нині живе під Києвом. Жити десь треба, а в мене передпенсійне, мені півроку до пенсії, дружина на пенсії, от статків майже немає. І тому як тут сплачувати, як мої діти, а ще троє дорослих синів тут теж під Києвом та в Києві мешкають і платять кожного місяця від 7 до 9 десь так тисяч за найм квартири. Пані Тетяна жила в Донецьку до 2014-го, а нині з родиною знімає житло у столиці. Каже, за зарплату медичної сестри дуже важко платити за квартиру і комунальні послуги. Була розмірена, замечательна життя, був дом. От 16 августа 2014 року дома не стало. Згоріло все. Вот. А тут, ну, прежде всего, треба жилье. І дуже важливо, щоб нам вернули наші громадянські права, право вибору. Тому як 4 роки ми ні за що не голосуємо, ми нігде не участвуємо. Політично неактивні. Усі ці люди – переселенці. Вони втекли від війни, щоб жити на мирній території. А зараз не мають ані житла, ані грошей. Кажуть, ще жевріє вогник надії, що колись відкриють двері власної квартири. Ми дуже нуждаємося в житлі, тобто великі суми грошей уходять в нікуди. Ми за власним коштом скинулись і оплатили проєкт землевідведення, хоча це огромні для нас гроші. І государство від нас відвернулось. Сьогодні переселенці встановили межі земельної ділянки для будівництва майбутньої багатоповерхівки. Зараз вже завершилась розробка проєкту землеустрою. У нас завершиться трьохмісячний процес землевідведення земельної ділянки на вулиці Тимошенка, де ми зараз знаходимося. А потім будуть у нас попереду погодження з трьома, щонайменше, як я знаю, установами, це з архітектурою, з Київземом, з геодезією, державною геокадастром, а потім земельна комісія засідання і остаточне це рішення Київради. Попереду у переселенців ще непростий шлях затверджень земельної ділянки в різних держструктурах. Однак вони сподіваються вже до нового року отримати результат. Юлія Никодюк, Максим Шаргородський, новини ТРК Чорноморська.